У Великобританії виявили нову мутацію коронавірусу, яка отримала назву AY.4.2. Повідомляється, що новий штам може бути небезпечнішим, ніж Дельта. Про це пишуть українські новини, посилаючись на BBC. За останній час новий штам, який також називають Дельта Плюс, викликав значну кількість інфікувань. Попри те, що домінантним залишається Дельта, на нову мутацію припадає 6% нових випадків зараження. Низка фахівців заявила, що новий штам на 10-15% заразніший ніж оригінальний. finali delta